Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такий хліб листок фугас. Дуже легко, швидко вдома та без замішування тіста. Допоки я розповідаю вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку, а також залишити коментар та поділитися з друзями. І так, для цього нам потрібно борошно з високим вмістом білку, 210 грамів. До борошна я додаю 3 грами дріжджі, сухі, швидкодіючі. Також додаємо 5 грамів солі та 160 мл води. І замішуємо тісто. Як бачите, тут не потрібна ніяка техніка. Просто об'єднати всі інгредієнти за допомогою ложки чи спатули, лопатки, чим зручно. Ось так. Не потрібно вимішувати довго тісто тільки до тих пір, допоки не об'єднаються всі інгредієнти. Накриваю кришкою, залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. Пройшло перші 30 хвилин. Беру трішечки води і будемо складати наше тісто. Так витягую та складаю. Після перших 30 хвилин тісто ще не дуже добре тягнеться, ще не дуже еластичне, проте вже починає розвиватися глютен, починає відкриватися. Знову накриваю. То залишаю ще на 30 хвилин. Тим часом підготую оливки. Оливки без кісточок. Мама зелені, тут є трішечки темних. Різні можете брати будь-які, які ви хочете. До прикладу, грамів 70-80. Нарізаємо на довільні шматочки. Пройшло ще 30 хвилин. Відкриваємо тісто. Беремо знову трішечки води. Зверху посипаємо на тісто маслини. Та будемо знову витягувати та складати. Таким чином тісто змішається з оливками. Та оливки рівномірно розподіляться по тісту. Тісто стає вже більш еластичним. Та залишаємо ще на 30 хвилин. І ось наше тісто готове. Можемо формувати наш фугас. До початку робочу поверхню добре посипаю борошном. До того, щоб тісто не прилипло до рук та до поверхні. І допоки я формую наш хліб, то розігріваю електричну піч до 220 градусів. Перекладаю тісто на борошно. І зверху знову посипаємо борошном. Тісто повинно бути ось таким ніжним та м'яким, повітряним. Сформувала ось такий прямокутник і одним рухом перекладаю на силіконовий килимок, на якому буду випікати. Килимок я багато борошна не додаю, щоб воно не підгорало під час випікання. Ось і формуємо наш хліб, наш листок. Приблизно так зверху він повинен бути більш гостріший, а знизу більш ширший. Надаємо форму, до прикладу, ось так. І шпателем робимо надрізи. Трішечки розсовую, щоб було видно добре дірочки. Ось так. І будемо випікати. Я буду випікати на грилі. У мене стоїть ось тут камінь, який вже розігнутий. Зверху на цей камінь накладаю тісто. Також можна випікати в електричній печі чи в газовій печі. Попередньо розігріти до 220 градусів. І випікався ось такий хліб приблизно 15-20 хвилин.
дуже хрумкий вийшов і дуже гарний. Дивіться, яка краса. Тільки подивіться, який він вийшов хрумкий. А ще дуже і дуже смачний. Просто неймовірний. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!